Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Ярмарок «Хендмейд» у Дніпрі. Зараз розкажемо вам, як відбувалось це дійство та чим зацікавило горожан та гостей міста. Отож, у нашій студії гость, яка прийшла вже до нашої студії, науковиця. Ми раді вас вітати, раді, що ви прийшли до нас. Навзаєм. Отож, Анастасія Посунько, наукова співробітниця відділу історії України 14-го початку 20-го сторіччя Дніпровського національного історичного музею імені Яворницького. Раді вас бачити, Настя. Отож, ви брали участь у ярмарку, так? Так. І ярмарок приніс свої здивування і показав, що науковці також мають силу, мають творчі здібності, мають можливості. І вони показали свої роботи. Які роботи було представлено і взагалі, що це було за дійство? Дійство надто цікаве було, ми начебто з багатьма колегами, з якими знайомі роками, познайомилися наново. Тому що одна справа – це партнери на роботі, інша справа – це те, чим людина живе поза музеєм, поза професією. Що було представлено? Спочатку це планувалося лише як дійство для наукових співробітників, лише наші працівники. Представлені вишивки кількох співробітників, я лише одна з них, як вишивальниця. Також були представлені об'ємні картини з пластику. Це взагалі було дуже цікаво, несподівано. Фактично давалося друге життя використаному пластику. Досить цікаві. І також для зачісок заколки в японському стилі. Це було несподівано. Люди їх купували з радістю. Дивилися, це цікаво. Також роботи, можна показувати? Будь ласка, так. Ви принесли дещо з собою, так, прямо з ярмарку. Так. І це можна показати в ефірі. Стімпанк роботи. Тобто це одна з них, люди, які їх бачили десяток, більше, вони взагалі говорили, що це таке, і досить цікавий напрямок. Ми знаємо, що стімпанк – це взагалі з деяких частинок вже відпрацьованих елементів. Так. І тут ви, якщо придивитесь, будь ласка, ви побачите також це деталі, людина, яка це з господарської частини, наш співробітник, і він говорить, кілька років тому я працював у котельні, і я надихнувся тим, що постійно пара, постійно техніка поряд і робив ось такого типу роботи. Це може бути, наприклад, варіант зроблений будь-якої прикраси вже з відпрацьованих, наприклад, годинників, так? Чи там з деяких деталей, чи з елементів. І ми бачимо, що ось виходять такі прикраси. Так, ось так це виглядає. Ну, звичайно, можна комбінувати як завгодно, але ж цей науковий працівник, який це зробив, він, мабуть, розумівся, що саме він хотів показати. Без сумніву. Він також з металевих дротів робить різні каблучки, кулони. Тобто це людина, як кажуть, з руками, от золоті руки. Нічого собі, оце наукові працівники, так? Наука я ж кажу, поєднана з творчістю. Наново знайомилися з людьми. Так, різні речі. Петриківська, одна з доглядальниць, вона чудово, бачите, робить різні речі. Я принесла всього кілька. От солонка така досить. Яка гарна. Гарненька. Така свинка. Так, бачимо, що це такий пацючок, такий товстенький. Так. І він, звичайно, дуже мило і гарно, так, тендітно розфарбований. Ми бачимо, що це розпис, так, розписаний так, петриківським так, розписом. Дуже гарно, дуже це виглядає симпатично. І вона діюча, ось ця солонка. Тобто це все речі побуту, бачите, готувати так з задоволенням, все оздоблено з різних боків, тобто так красиво. Настільки тонка робота, ось тут є такі квіточки, от зараз покажу вам цей візеруночок маленький, бачите, наскільки тонко людина це змогла зробити. Ну, таке враження, що це не людина, яка працює в музеї, так? Так, а це так. Людина, яка все життя займалася петриківським розписом, вона просто розписувала і невеличку детальку, якщо розписати, чи там, якщо на великому панно, то це, можливо, і простіше, коли такий мінімалізм. Чим менше, тим важче. Так, то це дуже непросто зробити, то так. Ми бачимо таку роботу. Також от такі екологічні, бачите, сумки, людина повністю їх шиє, повністю акрилом оздоблює, бачите, їх легко прати, все, тобто... Ага, зручно, м'якенько. Ну, це зараз такі шопери носять люди, дуже так. Вони розповсюджені і часто хочеться взяти з собою, так, замість поліетиленового пакету. Ну, так, якраз у тому ж місія екологічна.
Екологічна складова цієї речі, ми вже зрозуміли. Так, вона є. Мабуть, тепер покажу трішки хвилинка марнославства. Своє покажу. Обов'язково. Я представляла на цьому ярмарку у себе як вишивальниця, тобто от кілька робіт, кілька рушників. Давайте ми так потримаємо, щоб можна було побачити у повний зріст, як то кажуть, вашу роботу. Тримайте, тримайте. Так, тримаю. Хліб та сіль – це, мабуть, рушник, з яким молоді можуть, чи можна зустрічати, наприклад, людей? Так? Зустрічати, якраз зустрічали батьки на весіллі моєму. А, я так і подумала, що це ви для себе вишивали, так? В чомусь, просто частинка душі. Дуже гарно, дуже. Настя, я знаю, що ви не хочете так затримуватись, бо дуже така скромна дівчина, але гарно, гарно все оздоблено, дуже гарна вишивка, і внизу мені подобаються оті китички, які ви зробили. Це теж величезна робота, я знаю, як це довго треба робити. У мене китички, до речі, більше часу займають, ніж сама вишивка. От я через те і звернула на них увагу, бо це дуже складно зробити. Ось так, як вишивальниця, ви ж багато рушників, мабуть, представляли, так? Ну, представляла всього 7, а так взагалі маю їх багато, звичайно. Угу. Я вишиваю з 5 класу школи, тому дійсно їх накопичилось багато. Різні картини, звичайно, хотілося показати, бо є картини там великі, які я сама придумувала, я сама малюю візерунки. Але, на жаль, не дуже зручно транспортувати просто. Картину так, її дуже важко привезти. Дуже дякуємо, що привезли рушник, бо тут видно ваша робота, видно, як ви це все зробили. Звичайно, що в ефірі не покажеш усього. Ну, і така робота майстра, вона може бути видною лише от за декількома роботами, але все одно зрозуміло, як працює майстер і до чого він взагалі здібний і яку увагу приділяє тим чи іншим елементам. Ну, якщо так коротенько, то це той, який я придумувала сама. Тобто... О, яка гарна панда із маленькими пандочками. Так, це така супер данина, ми з чоловіком захоплюємося пандами, тому це такий наш панда, як родинний талісман, і це вишивала з такою чіткою метою, саме порадувати чоловіка, себе. От в цьому а куди була ви, фішка. Потім, як ви його використовуєте у побуті? Якщо чесно, більшою мірою це прикрашає стіни кімнат батьків, бабусі. Ну, якщо панда, то вона прикрашає нашу кімнату з чоловіком. Але в цілому це декоративні речі, оздоблюємо просто. Угу. Ну так, щоб користуватися, це шкода буде. Вона така серйозна робота. Так. Скільки часу витратили, і щоб там користуватися як рушником, то, мабуть, ні, не будеш такого користуватися. Ні. Ну, оздоблюємо. Тобто багато картинки, які менші. Тобто я робила для сина набагато вишиваю, щоб він цим міг от гратися, але ж це, звичайно, маленькі речі, а рушники то більшою мірою просто. Настя, ну справді такі рушники можуть бути фундаментальні, от справді можна ними захоплюватись як витвором мистецтва, а можна використовувати їх іще й в побуті. То чи є у вас такі, наприклад, для зустрічі гостей там, чи якісь іще такі от подібні? Скажімо так, гості, які приходять, вони це бачать просто на стінах, а для того у побуті використовуються серветки, оце те, що використовується. Серветки є так у вас, так? Вишиваєте? Ну, звичайно. Угу. Є скатертина, тобто, звичайно, всі ці речі, вони використовуються. Рушник все ж таки це така річ, якщо це весільний, то він свою місію виконав, наприклад. Угу. Тому... На зараз один це... раз, на один раз. Ну, шкода, звичайно, на один раз тільки виготовляти це. Ну, воно ж просто виготовляється за натхненням, тому мені не шкода, якщо чесно. Воно ж все одно є. Ну так. А ще купа речей, які я просто подарувала, але вони є. І це, мабуть, ще краще, тому що то якась частинка мене у інших людей. Угу. У нас ще залишились тут вироби, так, Настя? Що це таке? Це в нас, коли пішов розголос про те, що готується така ярмарка, волонтери, наші постійні друзі музею, які постійно з нами, це люди реалізовані в інших сферах, але вони в музеї постійно щось проводять. Вони кажуть, а як же ми? І приєдналося до нас кілька волонтерів. Це робота однієї з волонтерок. Бачите, різні брошки вона робить, різні. Дуже симпатична така пташка вийшла. Так, така там ціла мила-мила серія. Серія пташок. Я довго вибирала, яку собі, я собі цю навіть придбала. Дуже гарна, дуже. Мені вона дуже бачите, подобається. Як добре. Люди приєднувалися за покликанням, так? Так, ви взагалі так, друзі так ваші, мабуть. Чи знайомі, ну я маю на увазі ті, які десь тісно пов'язані з музеєм, так, з часто його історією. Часто вони постійно з нами.
Це люди різних професій, є лікарка, але вона за покликом душі художник, вона багато малює, вона представила власні скетчі, власні листівки. На жаль, от просто не можна всього принести, тому що це така собі верхівочка айсбергу. От те, що ви бачите, набагато більше було представлено. Був волонтер, який, уявіть собі, я навіть не знала, що в Дніпрі таке є. Він майстер, який робить вироби, відтворює археологічні знахідки доби вікінгів. І це майстер по косторізному мистецтву. Це скільки треба всього знати, так, щоб так, це зробити. Так. І в історію поглиблюватись, так, і зацікавитись, звичайно. Людина, один з колег, він робить речі лунниці, слов'янські жіночі обереги. Це, ну, важко відірвати очі від цього, це цікаво. І що б мені хотілося сказати, що чому ярмарок науковий, це перше, з чого починається, науковий хендмейд. Тому що про кожен з цих, про всі речі, про традиції розповідалося. Тобто не було такого, що от висить щось там і висить. То, звичайно, ми, кожен майстер розповідав, я в цілому про традиції вишивання. Тобто не про свої, а в цілому, що це таке, що в нас є в музеї, в нас багатезна колекція. Того, що можна показувати людям, і того, що в чинній експозиції представлено. Угу. У нас ще залишаються рушники. Ми не все показали. Тут ще є рушник. Настя, це ваш рушник? Так. Ну, це взагалі рушник вже з традиційною вишивкою, так? Чи це ваша авторська? Ні, це традиційна. Угу. Традиційна. Суто... Якого регіону? Ну, більше карпатського, такі гуцульські мотиви. Але, чесно скажу, коли я його вишивала, я не думала про мотиви, мені просто сподобалось. Дуже гарний візерунок. Я хочу вам сказати, що ви настільки різнобічно, різнопланова майстриня. От у вас і пандочки, у вас і такий от весільний рушник є, і є ще такий, ось справді, такий фундаментальний вже. Це серйозна тут вишивка, тут багато чого розмічено, це треба знати, як комбінуються кольори, де червоний, де чорний, де який. Тобто треба мати вже уявлення про те, як повинен взагалі бути зроблений рушник від самого початку і аж до кінця. Тут якісь традиції взагалі є ваші особисті, так, які ви хотіли перенести? Ну, чи, чому саме цього регіону? Ви звідти родом чи родичі ваші? Ні, родом я з нашої рідної Дніпропетровської області. Справа у тому, що це речі, коли я створювала от особисто цей рушник, я тоді ще не думала про традиції якісь. Мені просто сподобалося от до душі. Взагалі-то я людина, яка не дуже любить такі чіткі лінії, якусь геометрію. Я люблю довільні речі. Тобто я часто зараз вже я не вишиваю взагалі нічого по готових візерунках. От взагалі нічого. Це періоду ранішого, коли я це робила. Зараз я взагалі я придумую сама і частіше за все я працюю не на канві, а як от з пандами, бачите, тут ну, трішечки відрізняється на звичайній тканині і те, що я придумую сама. Угу. А тут просто сподобалося, на тому етапі сподобалося так. Дуже гарний, дуже, вони всі по-своєму, всі особливі. Так. Той такий, цей інший. Ну, тобто, справді, можна сказати, що у нас настільки науковці, творчі люди, натхненні, так, і митці є серед них. І можна зробити висновок, що продовжуємо, так, продовжуємо ярмарку традиційно. Так. Це вона була вперше. Так? Вперше, угу. Так. І які враження, і що можна сказати, чи є якісь висновки? От люди хочуть іще, люди хочуть побачити, колись, можливо, ви ще заплануєте наступний рік, чи з якоюсь періодичністю? Взагалі-то, дійсно, люди, які були, люди, які відвідали міні-лекції по кожному виду мистецтва представленого, люди, які відвідали майстер-класи, тому що, уявіть собі, одна справа подивитися на ось цю чудову річ, і інша справа – майстер-клас, коли вам це показують, дають деталі, і от крок за кроком люди сиділи годинами самі і це робили. Зробити, так, от я проводила майстер-клас, люди сиділи, вишивали хрестиком от, від початку до кінця, лунниці, буквально колти, все це робилося. Все це було представлено, люди брали участь, і, звичайно, вони казали про те, що от, якби ще, от не вистачає, 3 дні цього мало, хочеться більше. І, звичайно, є побажання у людей
в такій жартівливій формі дещо, кажуть, чому ж ви зробили ярмарок, то ще такий цікавий, де очі розбігаються, хочеться все купити, в такий час, коли зимові свята, ми все вже витратили, так. А авансів, заробітних плат ще немає у більшості людей, принаймні бюджетної сфери. Ну, вже будете знати, планувати трохи пізніше, так. Або до Нового року, можливо. І нам відвідувачі давали такі ідеї, кажуть, ви ж давайте або в розгар зимових свят, коли ще гроші таки є, або перед ними, тому що купа можна подарунків, подарунок, так, там речі дуже милі, і будь ласка, будемо брати. Або ж до Дня Валентина, от такий лютий, гарний місяць для того, щоб так а проводити. Є ідеї вже, так? Наукові такі ярмарки можуть бути приурочені просто як наукові, так? А можуть бути до свята, от як на ваш погляд? Ну, на мій погляд, краще їх проводити, приурочувати до свят. Без сумніву, тому що кожен хоче щось подарувати і щось оригінальне, те, чого не знайдеш в іншому місці. А якщо особливо, от я б, наприклад, якби мені подарували, скажімо, квиток і сказали, там, підемо, зробимо якусь каблучку своїми руками, або от я для тебе сяду зроблю, то мені б це було набагато цікавіше. От чим прийти до магазину, там щось вибрати, не знаю. Звичайно, так, це коли сам зробиш, краще. Прикладеш своїх зусиль, подивишся, як це робить майстер, і, ну, звичайно, під його керівництвом це вийде набагато краще. Можливо, вдома хтось захоче зробити, повторювати, тому що скільки було різних технік представлено, і ми бачимо, що майстри, ну, просто надзвичайні є, і серед науковців також, тож можна зробити висновок, серед науковців, що, так, що це все дуже цікаво, що отримало відгук, і люди хочуть, людей хочуть. Людей було багато, людям сподобалося те, що, по суті, це було так, різні аспекти представлені, умовно, це можна зробити своїми руками, людям сподобалося, що інтерактив, люди постійно можуть в цьому прийняти участь, а людина, яка може прийняти участь, вона буде на 50%, це вже задоволена тим, що от вона не десь осторонь, а вона от в центрі подій. Людям сподобалося те, що це була певна наукова база, тому що вони могли прослухати, вони задавали питання, вони по-новому подивилися на музей, на якісь аспекти колекції. Вони кажуть, тому що, а яка у вас взагалі колекція? Кажу, ну, більше, ніж 290 тисяч музейних предметів, і ця колекція росте. Вона постійно з кожним роком росте, росте. І все представити в діючій експозиції надто важко. Ну, а тут вони бачать конкретні аспекти, кажуть, от в рамках оглядових екскурсій ми проскочили мимо і цього не побачили. А тут і на вікінгах зупинилися, і на рушниках, і там 18-19 століть зупинилися, і прослухали багато для себе, дізналися нового. Людям якраз сподобалося таке поєднання. І також третій аспект – можна щось купити. І купити за символічну ціну. Ну, тобто, наприклад, от брошка чудова, то я розумію, що навіть собі вартість я вже не беру працю. Настя, 70 гривень, так, ну, це не сума. Справді, можна собі побачити для себе, знайти те, що вам найбільше так. відгукнулося. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні в нашу студію. Анастасія Посунько була у нас в гостях, і це надзвичайно приємно, що є такі творчі люди, обізнані, науковці, звичайно ж, які можуть представити і гідно представити і свої колекції, і колекції тих робіт, які є у музеї. Тож з радістю будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин. Дякую. Супер, все добре.